Доброго ранку. Сьогодні 18 серпня 2019 року, і ми їдемо до Говерли. Коли я обирав маршрут на GPS-навігаторі, то обравши легкий маршрут, мені видало відстань 90 км замість 60, так як кращий маршрут виходить через Рахнівський район, а якщо їхати через Воровту на Заросляк, як в основному всі їдуть, то там дуже погана дорога, і дехто навіть пише, що їхати тих пару кілометрів близько години. Тому спробуємо новий маршрут. Виїзд планувався на 5 ранку. Будильник продзвенів, відкрили очі. Ніч, думаю, подрімаємо ще трохи. Коротше, виїхали ми близько 7. І наш маршрут пролягав через Микуличин та Яблуницю, Лазещину, Ясиню, Кваси, Белин. Далі за Белином поворот наліво перед Раховом через села Ростоки, Богдан та Лугі. Якщо ви не хочете їхати цим маршрутом, ви можете доїхати до Татарєва, далі на Ворохту, далі знаменита база Заросляк. Або ви можете також піднятись до Говерли із Лазещини. А зараз ми проїжджаємо Сонну Яремчу. Ось попереду знаменитий сувенірний ринок Яремчі. Дорога впродовж нашого маршруту була гарної якості. І лише при повороті на Ростокі кілометри 2 був деякий дискомфорт, так як практично дорога була відсутня. З обох боків впродовж цього маршруту гори або з одного боку гори з лісом, з іншого спочатку річка Прут, потім Чорна Тиса, а далі майже перед самою Говерлою Біла Тиса. Дорога має багато серпантинів, підйомів та спусків, тому будьте обережні, якщо вас захитує, прийміть перед цим ліки. На перший погляд, відстань у 90 км – це неймовірно. Проте, коли ми почали їхати по цьому маршруту, за рахунок того, що пейзажі доволі мальовничі і дорога непоганої якості, то наш шлях пролетів, як то кажуть, на одному диханні, і хотілося їхати ще і ще. Упродовж всіх 90 км жодного поліцейського патруля, лише був один стаціонарний пост, на якому я зловив гав і не зупинився перед знаком «Стоп-контроль», і мене зупинили. Проте, почувши звідки я і куди прямую, відпустили без всяких баришів та складань протоколів. Так що на Закарпатті поліцейські доволі лояльні. Дякую їм за це. А зараз ми проїжджаємо з вами один із карпатських перевалів. Гарненько, правда? Поки їхали до Говерли, я жалкував лише про одне, що я не пасажир, адже хотілося вертіти головою на всі 360 градусів. Проте, я водій, а значить вся увага на дорогу, і побачити всю красу Карпат я не зміг. Отож, бо в слідуючий раз я обов'язково буду на місці пасажира.
На одному з перевалів нам вдалося навіть побути у хмарах. Ми їхали спочатку сонце-сонце, і тут раптово перед нами туман. Теж доволі гарно. Коли попадете у такий туман, не забудьте увімкнути ближній світлофар, адже туман обмежує вашу видимість. На таких перевалах температура знижується градусів на 5. А зараз ми проїжджаємо відрізок дороги, який ще донедавна був весь у ямах. Наразі тут все залатано і їхати доволі таки комфортно. Слово комфортно я вжив лише для українських доріг, так як ви знаєте, що багато доріг України знаходяться вкрай поганому стані, і даний шлях на фоні тих доріг виглядає суперово. Зараз ми проїжджаємо теж доволі гарний відрізок шляху. Справа – гори з лісом, а зліва від нас – річка Чорна Тиса. Жаль, що час у нас був обмежений, а то б ми обов'язково тут зупинились. А в цьому місці справа від нас протікав невеличкий водоспад. Теж доволі гарненько, однак нам же ж то треба було підніматись на Говерлу. І от за Беленом поворот наліво в село Ростоки, і на нас чекала засада. Ми повернули до Говерли, залишається 19 кілометрів, і дорога тут повністю вбита. А це район села Богдан. До підйому на Говерлу залишається 7 кілометрів, ось така тут дорога грунтова. До підйому на Говерлу 4,7 кілометра. Доволі гарно і дорога. Я спочатку перелякався, насправді вона набагато краще, ніж думалося. І поки що набагато краще, ніж та, що йде з Ворохти до турбази за Росляк. Так виглядають сучасні села Закарпаття. Самий визначний відрізок шляху до КПП на Говерлу. Грунтова дорога. Я запитав місцевого жителя, він сказав, подивився на машину, сказав, проїдете. Так що в якому стані ця дорога, я не знаю. Наш навігатор показав, що ми вже прибули до місця призначення, насправді ми ще їдемо. КПП ще не видно. Говерлу здалеку бачили, правда, вже. Диба є така під Говерлою, приватна територія.
просто місце, звідки можна стартувати на Говерло. Проїхавши ще близько 1 кілометра, ми таки під'їхали до контрольно-пропускного пункту «Білий». З цього місця відбувається сходження на Говерло. Коли ми під'їхали до контрольно-пропускного пункту, тут уже стояло кілька автівок та чекала група туристів приблизно з 15 чоловік. Спочатку ми не зрозуміли, чому вони тут зависли. Це є річка Біла Тиса. Ми зараз знаходимося на контрольно-пропускному пункті. І я домовився за автомобіль ЗІЛ, який буде вести нас, так як маршрут цей загальний складає 6 годин в один бік. Нас везуть до місця, звідки нам залишиться до Говерли підніматись година, десь півтора години приблизно. А це ось туристичний збір. Він коштує 30 гривень з дорослого і 20 гривень з дитини. Контрольно-пропускний пункт називається Білий. І далі це є частина Карпатського біосферного заповідника. Тут маленька така площадочка, де ви можете припаркувати авто. І тут ми будемо чекати вантажний автомобіль для того, щоб добратись швидше до підніжжя Говерли. Тут сказано, що відвідування території Карпатського біосферного заповідника платне. Відстань між КПП «Білий» і «Говерло» 12 кілометрів. А тепер трохи математики. Відстань 12 кілометрів, ми приїхали близько 11-ї дня. Підніматись біля 6 годин. Зрозуміли? Отож, якщо ви бажаєте піднятись пішохідним маршрутом, вам необхідно сюди приїхати десь годин в 6 ранку. Тоді ви вспієте і піднятись, і спуститись з Говерли. В іншому випадку, вам необхідний лише отакий ЗІЛ. А це є інформаційні плакати перед входом у заповідну зону. Приблизно за півгодини під'їхав ЗІЛ. Трохи цікавої інформації. Даний ЗІЛ випускався у 80-х роках і має колісну формулу 6x6. Двигун восьмициліндровий, карбюраторний, на 150 конів. Це основний робочий автомобіль Карпатських гір. Його вантажопідйомність 5 тонн на шосе та 3,5 тонни на ґрунтівці. А зараз буде наш підйом на Говерло. Так відбулось завантаження людей на борт даного монстра. Очки можете не протирати. Ні лавок, ні інших комфортних речей на даному борту немає. Їдемо стоячи.
Дай руку, що ти всі дають, а ти їй. Покайся вам бунду. Дай, Увага, увага! ЗІЛ-131 відчалює від контрольно-пропускного пункту Білий. Наступна станція Говерла. Дякуємо за те, що ви скористались нашими грузолініями. Ха-ха-ха-ха! Тримайтесь міцніше! Попереду на вас чекає екстрим. І таки да, спочатку усіх на устах були сміхонькі та хахонькі. Дорога ж бо була нормальною, проте, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше гріща. А цим гріщем було гілля дерев. І згодом воно почало нас добряче шмагати. І якщо не пригнешся, отримуй. І почався у нас гопачок. Сіли, встали. Доволі екстремальна штучка. Потім я питав своїх, що ж вам найбільше запам'яталось? І всі хором сказали, підйом на гору на зілі. Не знаю, як там пішохідний підйом на Говерлу, однак я вам дуже рекомендую скористатись зілом і піднятись на Говерлу саме на цьому виду транспорту. Ви зможете і полюбуватись природою Карпат, і зайнятися аеробікою, і все вам, думаю, дуже сподобається. Особливо раджу скористатись даним карпатським ноу-хау екстремалом. Ось бачите джип? На ньому не раджу. Того адреналінчику на ньому ви не отримаєте. Вартість зіла 3000 гривень. Проте нам пощастило, групу вже набрали, і ми поїхали за незначну суму. Спеціально для вас залишив шматок оригінальної аудіодоріжки, щоб ви змогли відчути всю радість даної поїздки і зрозуміти, потрібна вона вам чи ні. А оце річка Говерла. Я думав, що це Біла Тиса, подивився у карту пізніше, а ні, це річка Говерла. Дорога до Говерли була настільки вузенькою, що місцями здавалось, що ось-ось, ще буквально сантиметр і наш екстрим завершиться. Проте все пройшло благополучно. Дякувати нашому водієві.
Краса карпатських гір та лісів просто вражає. І, мабуть, кожен, хто сюди приїжджає, перші його слова: «Вау! Неймовірно! Беліссімо! Емейзі! Великолепно!» Думаю, що кожен скаже саме так. І всі вони будуть праві. Карпати вражають. Місцями ця краса дещо страшна. Приміром, погляньте на це місце. Уявіть собі, ось цей невеличкий струмок на ім'я Говерла, у пору, коли йде таяння льодовиків або сильні зливи, наповнюється водами з усіх висот. Це перетворюється у страшну бурхливу ріку, яка змітає на своєму шляху все. Вона стає загрозою і для лісу, і для людей. А зараз це такий собі струмочок. От бачите, я кажу правду. Дивіться, яка реакція моєї сім'ї на екскурсію. Вони просто в захваті. Головне у даній екскурсії – триматись міцніше за борт вантажівки, щоб не випасти, ну і встигати дивитись навкруги, щоб не пропустити чого цікавого. Ага, трохи не забув. І встигати дивитись за дорогою, бо деякі дерева настільки низько нависають над дорогою, що просто можуть вас скинути з вантажівки, або добряче відшмагати по обличчю. Ну, в загальному, нічого страшного. Головне дотримуватись цих правил і все буде ок. А зараз пряме включення з подорожі. Думаю, що більшість з нас і не здогадується, наскільки тут все гарно. Кажуть, ну і що тут такого? Карпати та й Карпати. Що там може бути такого особливого? Я ось живу тут і у нас таке саме. А ні, поїдьте і ви все побачите на свої очки. Я спочатку теж думав, ну що там прикольного. Однак коли приїхав, я змінив свою думку. І знову пряме включення. Ah!
десь читав, що на Говерлу є спецмаршрути для мотоциклістів-екстремалів. На горі я їх, звичайно ж, не побачив, однак по дорозі на Говерлу ми двох мотоциклістів таки побачили. Правда, куди вони зникли, я не знаю, однак в пункті, куди ми прибули, мотоциклістів вже не було. Підйом до підніжжя Говерли тривав приблизно одну годину на даному автомобілі. І поступово по мірі підйому ми бачили стовпчики 1 кілометр, 2, 3, 5 і так далі. Такі стовпчики показують на шлях, який подолано від контрольно-пропускного пункту Білий. А ще на деяких деревах я помітив сині мітки. Вони означають, що шлях на Говерлу тримається вірний. І ці мітки призначені для тих туристів, які підіймаються самостійно. По мірі підйому до підніжжя Говерли ліс ставав все рідшим. І невдовзі крізь гілля дерев я побачив перші гірські пейзажі. Вони просто вражали. Тут всі з полегшенням видихнули і сказали, мабуть, все, приїхали. Однак ні, дорога ще тривала. Пішли круті серпантини з доволі таки гарними урвищами і стало ще екстремальніше. Дехто з екскурсантів ще міцніше вхопився за борт зіла і думав, коли ж це все скінчиться, коли нарешті ми зупинимось. А я в цей час був зовсім іншої думки. Для мене дорога ця була насолодою. До того ж я був зайнятий. Я і моя екшн-камера вели прямий репортаж із нашої подорожі. Ось чули? Подолали 8 кілометрів. Попереду залишалось близько 1,5 кілометри до нашого пункту, звідки ми пішечка почнемо підйом на власне Говерлу. А поки що пропоную вам насолодитись ось цією красою Карпат.
Ну от, ми на місці. На Говедлу 3 кілометри. І лише тут кожен з нас зрозумів, настільки ми фізично готові до підйому на Говедлу. Ну, моя сім'я була дійсно готова до підйому на Говедлу. Як показали майбутні досягнення, ми перші подолали відстань і договерли, і відговерли назад. На весь шлях у нас пішло приблизно 3 години з урахуванням значних відпочинків та поїдання голубіки. Наразі пряме включення з місця події. На підйом до Говерли і назад сказали, що приблизно необхідно 3 години. Нас буде чекати вантажівка внизу і назад нас теж довезе. А поки що ми підіймаємось. Ось, якщо побачите таку мітку, білий, червоний, білий, значить ви йдете вірно. Це на Говерлу. Тисяча 600 метрів над рівнем моря. Коли тут йдуть дощі, то це просто перетворюється у струмок і сюди не пройдеш. Так що тут можна пройти лише коли суха погода. Йдемо до вершини. Тут вітер стає прохолодніше. Біля підніжжя на Говерлу ліс поступився своїм місцем ялівцю, кущам чорниці, а також невеличким полонинам. А ще відкрився вид на гори. Подивіться, які вони гарні. Стежка до Говерли ставала дедалі крутішою, а види дедалі гарніші. Далі пряма мова. Як ви можете бачити, вже є і такі люди, які подавали Говерлу і спускаються донизу. Як там, гарно? Добрий день, дуже гарно. Добрий день. Дякую. Холодно. Холодно? Так, дуже. Є куртки. Дякую. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ось такі чемні люди нам попались по дорозі.
до вершини приблизно 2 кілометри. Ландшафти міняються, і ми вже бачимо перед собою гору. Справа від нас видніється вершина Говерли. Саме туди ми йдемо. Так виглядають місця біля Говерли. Отара овець відніється. Ось міточка, маршрут нас вірний. Йдемо далі по стежці. Так. Весь час вверх. По мірі підйому сили нас покидали, та ми вперто йшли до мети. Пряма мова. Стежка стала менш пологою. Тобто, мабуть, вершина гори десь близенько. А може це і неправда. Зараз побачимо. Мабуть, це неправда. І нам ще треба підніматися і підійматися. Ну да, ось. Говерла перед нами, це на такий підйом нам треба йти. Здаля гори здаються голубими. Ось підстоп зробили вже, дехто буде тут ночувати. А ось перед нами ця Говерла, на яку ми плануємо піднятися. У підніжжя Говерли ми побачили людей з різними оснащеннями. Одні планували просто піднятись, інші планували тут ночувати. Як ви можете бачити, люди готуються до ночівлі. Із-за значного зуму картинка нестабільна, вибачаюсь. От зараз ми вийшли майже напряму і видно, як по хребту підіймаються і опускаються туристи. Доволі прохолодний вітер, тому курточки не забувайте. Нагадаю, що сьогодні 18 серпня 2019 року. І поки ми льємо поти, підіймаючись до Говерли, хтось неспішним шагом збирає чорницю. У них тут поряд палатка і вони ночують. Благодать! Дехто намагається піймати гарний кадр. Внизу пасуться коні. І ось сам їх знімають. Як можете бачити, стежка стала каменистою, тому будьте дуже обережні. Каміння хитке.
кажуть, що підйом від контрольно-пропускного пункту Білий є найбільш оптимальним, так як проходить по Говерлянському хребту і тому найбільш пологим. Тобто вам не потрібно затрачати великих сил на стрімкі підйоми на саму гору. Говерло 1 км і приблизно 35 хвилин. Висота 2061 метр. Також можна траверс Говерли 1,5 км і сідловина. В мірі підйому відкриваються такі ландшафти. Зараз почитаємо дорогоказ, що нам каже. Дорогоказ під Говерлою ми знаходимося, 1845 метрів. А Говерло піднятись 750 метрів. Ось вам ландшафт. Які види відкриваються звідси. Камера даний вид вам передати не зможе, тому обов'язково, наголошую, обов'язково приїдьте самі і подивіться. Трішки помилувавшись цими видами, ми пішли далі вгору, щоб досягти мети вершини гори Говерли. Ось це є гірський хребет Говерли. Ми зараз по ньому будемо підійматися на вершечок. Як бачите, підйом на Говерлу – це не прогулянка по лісі. Значні валуни і потрібно постійно між ними маневрувати. А ще сильний вітер, а ще холод. Але приїжджайте, обов'язково приїжджайте сюди. Ось, як можете бачити, тут збігаються два маршрути. Залишилось метрів 500. І саме найгірше те, що чим ближче ти до мети, тим менше сил залишається. І думаєш собі, ну, ще трохи. Де ж то друге дихання? Коли воно відкриється? В такі моменти потрібно просто зупинитись і помилуватись ландшафтами навкруги. І з'являється нова сила, і ти знову йдеш до гори. До речі, моя найменша дочка, а їй зараз 10 років, йшла попереду всієї нашої сім'ї, і я їй заздрю, звідкіля в неї стільки сил. Молодець. І знову пряма мова. Майже під верхом каміння уступає місце м'якому ґрунту. Залишилось метрів 100 максимум. Ось вона вершина. Хто дійшов до неї вже святкує. А ми ще йдемо. Стоять прапори, хрести. З
Звичайно, останні метри підйому до Говерли є найважчими. Однак, коли ви таки подолаєте цю відстань, ви отримаєте нагороду. А нагорода – це краса навколишніх гір. А тепер, коли ми нарешті досягли вершини, хочу вам розповісти трохи цікавих фактів про нашу Говерлу. Говерла – найвища гора українських Карпат і найвища України. Висота вершини становить 2061 метр над рівнем моря. Говерла розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, 17 кілометрах від кордону з Румунією. У перекладі з угорської мови назва гори означає «Сніжна гора», але є ще один варіант походження назви – від румунської мови, що означає «важкопрохідне піднесення». Говерла розташовано на найвищому хребті українських Карпат – Чорногірському. Саме його обрали ботаніки, зоологи та геологи для вивчення карпатської природи. Протягом століть тут проводились всілякі дослідження. У 1880 році на Говерлу проклали перший туристичний маршрут, а сьогодні щодня до вершини піднімаються сотні туристів. Вид, який їм відкривається зверху, воістину чудовий. При гарній погоді з гори можна побачити Коломию, Івано-Франківськ, румунське місто Сігету, Мармацієй, вершину Петрос, Чорногірський хребет і Мармарошинський хребет, по якому проходить кордон України з Румунією. Біля підніжжя Говерли протікає річка Прут, а на тому місці, де вода виходить з скель, є 80-метровий водоспад. З Говерлою і Прутом пов'язана прекрасна легенда, яка свідчить, що колись вони були хлопцем і дівчиною, які дуже любили один одного. Але про їхні почуття дізнався батько дівчини, гірський цар, який сховав Говерлу від улюбленого, перетворивши її на гору. Прут дізнався, що може зняти чари коханої, якщо зійде на вершину на світанку. Однак не встиг. Засмучений Прут сів на схилі гори і заплакав. Так річка досі плаче, витікаючи зі схилів Говерли. А ми з вами між тим можемо помилуватись гарними краєвидами, які відкриваються з вершини Говерли. А ще, будучи на Говерлі, обов'язково поспостерігайте за людьми, які досягли своєї мети, і для них нині міні-свято. Це дуже цікаво. Сюди приходять самостійні туристи, як ото ми, туристи з групами, а також туристи з гідами. Так, є й такі. Бачите, моя дружина ділиться своєю перемогою з матір'ю. А ще вершина гори просто просякнута наскрізь патріотизмом українців. І це доволі добре. Слава Україні! Пряме включення з місця події. На Говерлі побували. Круто! Всі побували. Ваші враження? Супер! Супер!
Надюш, сподобалось? Ян, сподобалось? Так. Добре. Все, і зараз ми спускаємось по цьому самому маршруту назад, де нас чекає ЗІЛ-131, який довезе нас до нашого автомобіля. Так що, швиденько милуйтесь красою і спускаємось. При підйомі на Говерлу ми думали, головне піднятись, це буде найважчим. Однак спуск теж не є легким. Теж потрібно вибирати собі дорогу і думати, куди ступити, бо багато камінців під ногами доволі хиткі, тому будьте дуже і дуже обережними. Самим смішним було те, що коли ми вже спускались з Говерли, більшість нашої групи, з якою ми прибули до підніжжя Говерли, лише підіймалися. І тут ми зрозуміли, капець, прийдеться довго і нудно чекати. Ось в чому проблема, коли ви піднімаєтесь з групою. Ви завжди залежні від групи. Ну що ж робити? Прийдеться зачекати. Уповільнивши наш хід на спуск згори, ми вдоволь намилувались та наспостерігались за вівцями, які мирно паслись на полонині. Намилувались вдоволь навколишньою природою та ландшафтами, а також нам вдалося досита наїстись голубиці, якої тут біля підніжжя гори росте неймовірна кількість, і якщо ви приїдете сюди у серпні, то ви обов'язково посмакуєте цими гарненькими ягодками. Так звучить отара овець на полонині. Так росте голубіка. Тут її є багато, вона йде вздовж. І вона тягнеться вздовж схилу. Так що, якщо будете тут, коли сезон голубіки, можете посмакувати. Нагнали групу туристів, які теж спускаються. Зараз скільки зараз годин? 15.45. Зараз 15.45 і ось бачимо, що є ще група туристів, які нам, в яких у планах піднятися на Говерлу.
дорозі на Гаверло є ось така невеличка капличка, де кожен бажаючий може підійти і помолитися. Ось ми дійшли до початкової точки, звідки нас вигрузив ЗІЛ. Зараз будемо чекати свою команду і їхати назад до нашого автомобіля. А чекати нашої команди довелося довгих 2 години. І замість 3 годин ми потратили на підйом до Говерли цілих 5. Та ось, як ви вже бачите, ми нарешті спускаємось. Із-за затримки в результаті ми пізніше виїхали з під контрольно-пропускного пункту Білий, ну і пізніше приїхали до Яремчі. Тому, якщо у вас буде можливість, подорожуйте самі. З групою дуже важко. Між тим, спуск згори на Зілові виявився не менш екстремальним, ніж його підйом. А повернулись ми до контрольно-пропускного пункту Білий лише близько 5-ї години. Ми зараз їдемо через населений пункт Лугія, повертаємося до Яремчі. Розповідайте ваші враження. Дівчата, як ваші враження? Всі мовчать. Вражень ні в кого ніяких. Так багато, що аж немає як сказати. Путаємося в словах, путаємося в мислях, в думках. Круто, враження. Було чітко. Почаще так, частіше. Чули? Було чітко. Так що обов'язково приїжджайте сюди. І вам, напевне, теж сподобається. А поки ви думаєте, варто, не варто, треба, не треба, може да, може ні, ми повертаємось до Яремчі. Гарних вам пригод! Та це ще не все. Не відключайтесь, будь ласка, попереду водоспад Прибій. Ми знову на водоспаді. А як цей водопад називається? Прибій. Водоспад Прибій. Зараз я знімаю другий виступ. Спробуємо туди дійти. Сьогодні 19 серпня 2019 року. Перед нашим від'їздом додому ми вирішили прогулятись ще один раз і подивитись на водоспад Прибій. Проте в цей день водоспад відкрився нам заново. Ми не думали, що в ньому ще є і другий, і третій перекати. Проте незабаром ми це все побачили. Подивіться і ви. Біля другого порогу водопаду Прибій ми натрапили на кількох риболовів, які, певно, тут чатують на форель.
другий поріг водоспаду виглядає більш захопливо та масштабно. На одному з каменів біля водоспаду я натрапив на історичні карбування. Це мальок знаменитої гірської форелі. Якщо забажаєте піднятись у гори біля даного водоспада, будьте обережні, можливий камнепад. Залізничний міст через річку Прут, по якому періодично снують поїзди. Як я вже й говорив вам раніше, водоспад Бій поки що безкоштовний атракціон, а ще це доволі релаксове місце. Тут можна просто посидіти і поспостерігати за водою. А як відомо, спостерігати за водою ніколи не набридне.
зараз 11:53, і ми покидаємо Яремчук, їдемо до Бучі. Було доволі класно, варто тут побувати. Із пам'яток, що відвідати, це обов'язково Гром Маковичу, водопад Пробій, та якщо є можливість, обов'язково відвідати поверху. Думаю, вам сподобається, та залишите незабутні враження на майбутнє.